Всім привіт, шановні друзі, всіх вітаю на каналі у Володі. Це відео хочу дати відповіді на коментар, і дуже багато мені людей пише в Фейсбуці в месенджер. Чому, Володя, чому ти вирішив виводити матки? Ну, можна ж купити, взяв, де все. Дивіться, можливо, я не сказав, можливо, хтось не прослухав, там відео попередні були. Чому я вирішив виводити маток? Я купую кожен рік 80%, а то й 90 маток. Порахуйте, одна матка 250 гривень, 10 маток це вже 2500. А якщо от 20 маток, а якщо 30, ну це набігає копійочка, і кожен рік там, чи через рік купувати, ну я вважаю, що це, ну для мене це трохи дорого, як кажуть. Вон. Тепер чому вирішив виводити і чому от кожен рік або через рік міняю матки, змінюю. Дивіться, я років 4 вже проекспериментував і можу чітко вам відповісти на це запитання. Експериментував, що я маю під цим, яке значення маю експериментував. По-перше, роїння. Якщо молода матка, цьогорічна, так? Цьогорічна матка, відсталкуємося від цієї дати, сім'я не так роїться. О, дуже маленький відсоток, що сім'я відроїться. Тепер друге. Якщо матка гарно сіє, сім'я не злоблива, гарна медоносна, о, я неї не чіпаю. Вона в мене лишається ще на один рік. Я ж кажу, це я так експериментував десь років 4. Я пробував, значить, лишати матку, міняти матку. А тепер от ви візьміть, запитайте в тих людей, в яких там 100 і вище вуликів, там 200, 500, там нема різниці. Ну, він задовбеться бігти, це піднімати корпуса, кожну рамку придивлятися, зруїлось, не руїлося. О, і я отак от собі давай думати, а в чому ж причина? І перша причина, я ж кажу, що це особисто мій досвід, на якому я переконався, перша причина, це повинна бути в сім'ї молода матка. Якщо в сім'ї є молода матка, значить сім'я вже не так роїться. Ну і ще який великий плюс, ви самі подивіться, що якщо вже матки років 4, в мене також були матки, які 3 роки, але вона досить нормально сіяла все, але вже в неї ще більше шансів до роїння. І прийти на пасіку, а так як я пасічник вихідного дня, тому що я працюю ще на роботі, крім пасіки, прийти на пасіку і подивитися, що сім'я розруїла, стекла, ну, для мене це трошки, як кажуть, ну, обідно, будемо так казати. Ось чому я вирішив сам виводити маток. Купувати я також буду. Це не значить, що от я почав виводити маток і все, я не буду купувати. Чому? Пояснюю. Може також когось буде цікавий цей коментар. Купувати я буду для того, тому що кров, бджолину потрібно міняти. Потрібно міняти кров там, сьогодні там, допустимо, в тебе все нормально, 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 а потім сім'я ж перерождається, сім'я переходиться, навіть якщо ви матку замінили. Або от мені казали, сім'я злоблива, там кидається, відкрив вулика, все, замінив матку і вона успокоїла. Та ні, це не завжди допомагає. Це 50 на 50, будемо так казати. Сім'я може бути злоблива, а тепер дивіться, злоблива сім'я, ви підселили матку, там потрібно, щоб ця пчола переродилися, а від вашої нової матки знову пчола народилася і вулик був з новою бджолою. А це все, шановні мої, це все время. Це займає час. Ось відповідь на ці запитання. Чому вирішив виводити матки? Тому що матку, особисто моя думка, що матку в сім'ї потрібно хоча б раз в 2 роки потрібно змінювати. Ось моя відповідь. Дякую всім за увагу. Підписуємося на мій канал. Чекаємо і наступне відео про вивід маток. Не забуваємо нажимати на колокольчик, щоб бачити мої наступні відео. Як завжди, далі буде цікавіше. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський.